8 років тому на Тячівщині та Арахівщині за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки запровадили дитячий конкурс колядок, аби увіковічнити традиції колядування наших предків і поєднати їх із іншими культурами, котрі так характерні краю. Рік тому конкурс змінив формат і проводиться вже як фестиваль. Цього ж року розпочати продовжили. Фестиваль «Різдвяна зіронька» вже проводиться поспіль 8 раз. Значить, дане свято проводиться за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Метою свята є збереження традицій і свято для дітей. Даний конкурс проводиться в окрузі Василя Васильовича, тобто Тячівський і Рахівський райони. Стартував цьогорічний колядницький фестиваль практично одночасно у двох селищах – Тячівському Буштані і Рахівських Ясінях. До слова, у першому місцем проведення стала місцева школа. Шановні краяни, передусім хочу передати всім присутнім вітання з світлими новорічними та різдвяними святами від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Сьогодні жоден колектив і жоден учасник не піде додому без подарунків. Охочих взяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає. Цей рік не став винятком. Це було сьогодні 13 колективів, з яких 4 дошкільні навчальні заклади і 9 загальноосвітніх шкіл, де участь приймають 1-4 клас. Сюди з'їхалися колядники з навчальних закладів не лише Буштина, Євонігова, Новобарова, Тереблі, Дулова, Чумалева, Кричева, Колодного, Углі, Малої та Великої Угольки. Свято колядок на сцені відкрили господарі, які поза нею дублювали свої виступи і на камеру. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. В кожній хатині гай сіяє і усіх нас зігріває. Бог прідвічний народився, лунає по світу. Божий люд розвеселився, в небо в зорях світить. І сіяє зірка ясна над вертепом нині. І лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Кожен рік ми дуже чекаємо цей фестиваль, оскільки ми учимо нові колядки. Звичайно, діти хочуть багато нового і цікавого знати. Як ви знаєте по історії, святе Різдво – це є свято душі, свято самого приємного, свято самого спокійного, свято дуже радісного. Як ми вже знаємо, свято Різдво почали святкувати у 353 році. Перше, коли промову зробив папа Глібера, який започаткував це свято, але його фактично почали праздновувати у 431 році. Історія сама свята дуже цікава. Виступи дітей не могли не вразити присутніх своєю неординарністю і оригінальністю, цікавими та яскравими костюмами, виготовленими власноруч декораціями, новими і вже відомими колядками. А також не могли не подарувати їм купу позитивних емоцій та справжній різдвяний настрій. Як усім відомо, на Різдво Христове народився маленький Ісусик. Діва Марія його народила не в царських пеленах, а між вівцями та конями. На Різдво ходять колядувати. І сьогодні ми прийшли в Буштина колядувати. Діти ознайомлюються з традиціями, народними звичаями. Вони так переживають, готуються до цього фестивалю, радіють. Чи довго готувалися до фестивалю? Ну, не довго, за канікули. Ми вже 4 роки тому назад були. Цього ми свято готувалися десь приблизно місяць, бо нам дуже важко, тому що діти не українського мовлення, нам треба було по-англійськи, тому дуже важко було, але з часом кожний день репетиції нам вийшло вивчити так, як ми хотіли. Це традиція, ми з цим показуємо любов до нашого краю, до наших традицій, українських народних, так само і угорських народних традицій. Усі учасники отримали солодощі, а кожен навчальний заклад, який вони представляли, подарунки – іграшки, ігри для розвитку та спортивний інвентар. Хочемо подякувати Василю Васильовичу за всяку організацію, за цей світ, з того свята. Як вам виступалося, які колядки співали? По всьому світу стала новина, Бог ся рождає, та й на Різдво Христове.